Двоє людей загинуло на пожежі в селі Трепівка Знам'янського району. Трагедія сталася в понеділок вранці. Повідомлення про займання у приватному будинку надійшло на 101 о пів на 7 ранку. Горіло перекриття будівлі та домашні речі. Під час гасіння вогню рятувальники виявили загиблих жінку і чоловіка 39-го та 63-го року народження. Причини пожежі та смерті нині з'ясовують фахівці. Кіровоградщина отримала кошти на виплату компенсації за невикористану субсидію – це 32 мільйони гривень. Грошову компенсацію за раціонально використані енергоресурси отримують 57,5 тисяч сімей області. Нагадаю, цьогоріч вперше запрацювала монетизація субсидій. Відшкодування від держави отримають родини, які заощадили 150 кВт електроенергії або 100 кубів газу за минулу зиму. Таким споживачам виплатять до 700 гривень. Прошу відпрацювати організаційні заходи для того, щоб не було незручностей для громадян, щоб не було ніяких черг, а щоб кожна людина розуміла, коли і куди йому потрібно підійти, для того, щоб відповідно отримати ті кошти, які держава чесно, відповідно тієї обіцянки, яка була надана, сьогодні повертає нашим громадянам.